це не є повноваженням поліції. Справа в тому, що встановлення МАФів і стихійна торгівля має бути припинена в першу чергу місцевою владою і рішенням судів. Якщо з'являються точки торгівлі незаконно встановлені, то це судовим чином, судовим порядком скасовується встановлення цього МАФу. І якщо на той момент судові органи будуть вважати за потрібне для того, щоб виконувати рішення суддів, залучати патрульну поліцію, це буде їхнє право. Але патрульна функція патрульної поліції не полягає в тому, щоб вони там боролися з мафами або незаконною стихійною торговлею. Це інший трошки вид правопорушення. Він пов'язаний з підприємницькою діяльністю і з місцевою владою. Ми будемо на це впливати, звісно, зрозуміло, тому що це все одно одне і те ж місто. Але напряму це не входить в обов'язки.